луцькому терористу Максиму Кривошу подовжили термін тримання у СІЗО ще на 2 місяці. Нагадаю, влітку цей чоловік захопив у заручники цілий автобус. Слідчі кажуть, що не вистачає часу, аби зібрати всі матеріали справи, а обвинувачений вимагає допитати президента. Сьогодні в Луцьку відбулося чергове судове засідання у справі так званого луцького терориста Максима Кривоша, більш відомого під псевдонімом Максим Плохой. Він торік, 21 липня, в центрі Луцька захопив у заручники 13 пасажирів автобуса. Зловмисник протримав людей у полоні півдоби і згодом сам здався силовикам. Кривош заробив собі на довічне ув'язнення, кажуть правоохоронці. Чоловіку інкримінують одразу 4 статті: тероризм, захоплення заручників, зазіхання на життя правоохоронців, а також незаконне поводження зі зброєю. Йому може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Та підозрюваний своєї провини не визнає. У суді чоловік заявив, вимагає допитати президента, бо тоді, в день захоплення заручників, глава держави особисто розмовляв із ним по телефону. Подали клопотання слідству про долучення до матеріалів справи запису мого з президентом Зеленським, про виклик і допит його як свідка стороною обвинувачення, а також судом. На прохання обвинуваченого суд поки що не відповів, а в СБУ сьогодні попросили дати більше часу на проведення слідства. На даний час проведеними слідчими розшуковими діями не встановлені місця можливого зберігання Кривошем Максимом Степановичем чи його спільників зброї, бойових припасів, вибухових речовин та пристроїв. Суд подовжив термін тримання під вартою Кривошу ще на 2 місяці. Цей час він проведе в Луцькому СІЗО, де перебуває з липня. Психіатри вже визнали Максима Кривоша осудним, тож йому загрожує реальний термін. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Луцьк.